Відкритий чемпіонат із класичних шахів відбувся в Івано-Франківську. Організатори турніру – громадська організація «Федерація шахів Івано-Франківська». Серед учасників були і коломияни. У турнірі з нормою першого спортивного розряду взяли участь 12 шахістів з Івано-Франківської, Полтавської, Харківської та Херсонської областей. Серед них і коломиянин 8-річний Юрій Стефурак. Грали за швейцарською системою у 10 турів. Турнір пройшов у напруженій боротьбі, а призери та володарі перших розрядів визначились лише в останніх турах. Змістовну гру показав коломийський шахіст, учень Коломийського ліцею номер 2, вихованець комплексної дитячо-юнацької спортивної школи Юрій Стефурак. Він став срібним призером чемпіонату з результатом 7,5 балів із 10 можливих і виконав норматив першого розряду. Таким чином став наймолодшим шахістом-першорозрядником на Прикарпатті. Переможців і призерів турніру відзначили кубками, медалями, а також усі учасники отримали солодкі подарунки.